Варшаві готуються до останнього дзвоника українські школярі, які були змушені полишити свій дім через війну. Там ще кілька місяців тому іноземні благодійники відкрили українську школу для дітей, навчальні заклади яких розбомбили чи окупували. Через війну польська система освіти прийняла понад 200 тисяч дітей з України, тож створення такої школи дещо допомогло розвантажити заповнені польські заклади освіти. Як працює і чим живе новостворена українська школа у Варшаві, розкаже Аліна Матвійчук. Спальний район Варшави на невеликій триповерхівці поруч із польським майоріє український стяг. Це Варшавська українська школа. Так, у кого ще були зустрічі? Давайте два розберемо. 24 лютого зупинилося навчання в Україні. І ми, коли прийшли до цієї школи, розпочали весь матеріал з 24 лютого. Тобто все, що діти пропустили, ми його наздоганяємо. Цій школі вже майже два місяці. Створити її для українців вирішили благодійники. Одна компанія реконструювала польські школи, і небайдужі поляки передавали дітям наплічники, зошити та усю необхідну канцелярію. Фонди забезпечили зарплатою вчителів, яких обрати був ще той виклик, адже на одне місце було близько 25 бажаючих українських вчителів. Десь стільки ж було і на одне учнівське місце. Заявок було дуже багато. Загалом школа розрахована на 270 учнів. В першу чергу ми забирали тих дітей, які фізично втратили можливість навчатися у своїх школах. Це або школа знищена, або місто залишилося в зоні окупації. Тобто, якщо дитина фізично не може долучитися до онлайн-навчання у своїй школі в Україні. А ви звідки взагалі? Хто звідки? Чернігівська область, Львівська область, Дніпро, Київська область. О, а то у вас вся Україна зібрана. Школу вдалося відкрити усього за 24 дні. І тепер це повноцінний заклад з офіційними дипломами для випускників, усіма предметами, як в Україні, ще й польська факультативом. І, звісно, перервами та обідом. Смачного вам! Дякую! Обіди абсолютно безкоштовні. Для дітей, для вчителів все безкоштовно. І учні, і вчителі нарешті повертаються до мирного життя. Тут кожен зі своєю історією, з утратою, життям в бомбосховищах чи після окупації. Я приїхала з такого містечка Херсон. 3-4 дні ми не могли виїхати, тому що були бої, і дуже важко, скажімо так, це забути, коли тобі в спину стріляють, а ти їдеш на машині і молишся хоч би доїхати живим. Оце було дуже важко, коли в тебе дитина мала на руках 3 роки. Це навіть не те, що важко, а й страшно. І тільки тут, коли починаєш працювати активно, ти починаєш ці моменти забувати. І трошки стає легше. Зараз готовий вже. Для дітей у школі працює двоє психологів. Через те, що війна підняла свого роду тригери, проблем, які були і до війни. Просто вони загострились. Бо війна рахується як таким як стресовим чинником. З втратою теж працюю зараз, потім з сімейними відносинами. Школа стала такою собі розрадою для дітей, де вони змогли, бодай, трохи повернутися у мирне життя і дитинство. Всі вже один одного знають, я бачу тут всі, і старші, і молодші. І... Так, там до мене в кабінет бігають, 10 клас, 8 клас, хлопці. Що вам допоможемо? Навчання дуже хороше, не заставляють там нічого. Взяти інтерв'ю у кожного школяра чи школярки просто неможливо, але про те, що вони відчувають, говорять їхні малюнки. На кожному українська символіка. І це не хтось їх так змусив малювати чи робити аплікації. Це вони так самі відчувають. Пам'ятаємо батьківщину і де ми народились. А хотілося б повернутися? Да. Дуже. Да, очень. Із Польщі Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.